Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю! В ефірі Українського радіо «Дніпро» програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У межах податкової амністії державний бюджет вже отримав 1,5 мільйона гривень. Загалом українці подали нульову декларацію про активи на 30 мільйонів гривень. Про це розповів голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев в ефірі програми «Мокрик по-живому» на громадському телебаченні. Він, зокрема, зазначив, ми не очікували протягом першого місяця якогось буму. Люди бачать, люди розбираються, що до чого, але кількість щодня збільшується. Про те, що відбувається на Дніпропетровщині в рамках податкової амністії та детальніше про випадки, в яких вона може бути застосована, ми поговорили з заступницею начальника головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольгою Мазур. Вітаю, пані Ольго. Доброго дня, шановні радіослухачі. Чи необхідно відображати у декларації об'єкти нерухомості, площі яких перевищують норми, зазначені Податковим кодексом України? Ну, в тому випадку, коли вони були придбані за легальні фінанси, тобто за ті кошти, за яких вже сплачені податки. Я хочу нагадати, що одноразове спеціальне добровільне декларування – це особливий порядок добровільного декларування фізичною особою, визначеною Податковим кодексом України належних їй активів, розміщених на території України та або за її межами, якщо такі активи фізичної особи одержані фізичною особою за рахунок доходів, що підлягали в момент їх нарахування, отримання, оподаткування в Україні, та з яких не були сплачені або сплачені не в повному обсязі податки і збори відповідно до вимог законодавства з питань оподаткування та або міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, та або які не були задекларовані в порушення податкового кодексу та валютного законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи протягом будь-якого з податкових періодів, що мали місце до 1 січня 2021 року. Нормами Податкового кодексу України встановлено, що склад та обсяг активів, джерела одержання яких у разі невикористання фізичною особою права на подання декларації, вважаються такими, з яких повністю сплачено податки і збори відповідно до податкового законодавства, та становлять, по-перше, для об'єктів житлової нерухомості, квартира або квартири, загальна площа яких не перевищує сукупно 120 квадратних метрів, або майнові права, що підтверджені відповідними документами на таку квартиру або квартири у багатоквартирному житловому будинку незавершеного будівництва. Житловий будинок або житлові будинки, що зареєстровані у встановленому порядку в Україні, загальна площа яких сукупно не перевищує 240 квадратних метрів, або житловий будинок незавершеного будівництва чи будинки незавершеного будівництва, загальна площа яких сукупно не перевищує 240 квадратних метрів за умови наявності у такої фізичної особи права власності на земельну ділянку відповідного цільового призначення. По-друге, це об'єкти нежитлової нерухомості, нежитлові будинки некомерційного призначення та або нежитлові будинки незавершеного будівництва некомерційного призначення, загальна площа яких не перевищує 60 квадратних метрів. Таким чином, якщо фізична особа має у власності об'єкти нерухомого майна, які були придбані за рахунок коштів, з яких були сплачені усі податки та збори, передбачені нормами чинного законодавства, то обов'язку щодо відображення таких об'єктів у одноразовій добровільній декларації у такого декларанта не виникає, незалежно від того, чи площа зазначених об'єктів перевищує норми, визначені Податковим кодексом України. Чи потрібно подавати декларацію за об'єкти, які були отримані у спадок? Нормами Податкового кодексу України встановлено, що подання декларації не є окремим спеціальним порядком офіційного визнання або підтвердження державою фактів виникнення, переходу або ж припинення права на активи, щодо яких подається така декларація. Оподаткування доходів фізичних осіб регулюється положенням розділу 4 Податкового кодексу України.
Порядок оподаткування доходу, отриманого платником податку на доходи фізичних осіб в результаті прийняття ним у спадщину чи дарунок нерухомого або рухомого майна, визначено статтею 174 Податкового кодексу України. За нульовою ставкою оподатковуються об'єкти спадщини, що успадковуються членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступенів споріднення. При цьому об'єкти дарування зазначені в пункті 174.1 статті 174 кодексу, Податкового кодексу України, подаровані платнику податку на доходи фізичних осіб іншою фізичною особою, оподатковуються згідно з правилами, встановленими розділом 4 Податкового кодексу України для оподаткування спадщини. Особами, відповідальними за сплату перерахування податку до бюджету, є спадкоємці або ж обдаровані, які отримали спадщину чи дарунок. Дохід у вигляді вартості успадкованого або отриманого у дарунок майна у межах, що підлягає оподаткуванню, зазначається в річній податковій декларації про майновий стан та доходи, крім спадкоємців, які отримали у спадщину або ж дарунок об'єкти, що оподатковуються за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, якщо об'єкти рухомого або нерухомого майна були отримані у спадок або ж дарунок від члена сім'ї першого або другого ступеня споріднення, подавати одноразову спеціальну добровільну декларацію платнику податків не потрібно за умови відсутності інших підстав для подання такої декларації. А криптовалюта – це дуже популярне зараз питання. Чи необхідно вказувати у декларації наявність таких коштів? Об'єктами одноразового спеціального добровільного декларування можуть бути активи фізичної особи, що належать декларанту на праву власності, в тому числі на праві спільної, часткової або на праві спільної сумісної власності, і знаходяться або ж зареєстровані, або перебувають в обігу, є на обліку на території України та або за її межами станом на дату подання одноразової спеціальної добровільної декларації. У тому числі, але не виключно, по-перше, це валютні цінності. Це банківські метали, крім тих, що не розміщені на рахунках, національна валюта – гривня та іноземна валюта, крім коштів у готівковій формі, та права грошової вимоги, у тому числі депозит, вклад, кошти, позичені третім особам за договором позики, оформлені у письмовій формі з юридичною особою або нотаріально посвідчені у разі виникнення права вимоги декларанта до іншої фізичної особи. По-друге, це нерухоме майно, земельні ділянки, об'єкти житлової і нежитлової нерухомості. По-третє, це рухоме майно. Четверте, це частки, паї у майні юридичних осіб або в утвореннях без статусу юридичної особи, інші корпоративні права, майнові права на об'єкти інтелектуальної власності. По-п'яте, це цінні папери та або фінансові інструменти, визначені законом. По-шосте, це право на отримання дивідендів, процентів чи іншої аналогічної майнової вигоди, не пов'язані із правом власності на цінні папери, частки, паї у майні юридичних осіб та або в утвореннях без статусу юридичної особи, або ж інші активи фізичної особи, у тому числі майно, банківські метали, що не розміщені на рахунках, пам'ятні банкноти чи монети, майнові права, що належать декларанту або з яких декларант отримує чи має право отримувати доходи на підставі договору про управління майном чи іншого аналогічного правочину та не сплачує власнику такого майна частину належного власнику доходу. Отже, враховуючи вище зазначене, також зважаючи на те, що на сьогодні криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні, зокрема, відсутня будь-яка нормативна база для її класифікації та регулювання операцій з нею, то підстав для її відображення декларантом у декларації немає. Чи необхідно подавати декларацію про кошти, розміщені на депозитному банківському рахунку? Добровільне декларування – це особливий порядок добровільного декларування фізичною особою належних її активів.
розміщених на території України та або за її межами, якщо такі активи фізичної особи були одержані за рахунок доходів чи підлягали в момент їх нарахування оподаткуванню в Україні, та з яких не були сплачені або сплачені не в повному обсязі податки і збори відповідно до вимог законодавства з питань оподаткування та або міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, та або які не були задекларовані в порушення податкового чи валютного законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючого органи протягом будь-якого з податкових періодів, що мали місце до 1 січня 2021 року. При цьому об'єктами одноразового добровільного декларування можуть бути активи фізичної особи, що належать декларанту на праві власності, і знаходяться на території України та або за її межами станом на дату подання такої декларації, у тому числі валютні цінності, оформлені у письмовій формі з юридичною особою або нотаріально посвідчені у разі виникнення права вимоги декларанта до іншої фізичної особи. Тож, враховуючи вище викладене, у разі, якщо фізична особа володіє коштами, які розміщені на депозитному банківському рахунку, з яких не були сплачені, або сплачені не в повному обсязі податки і збори відповідно до вимог законодавства чинного з питань оподаткування, то така особа має можливість задекларувати такі кошти шляхом подання декларації та сплатити збір з одноразового добровільного декларування за відповідною ставкою. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Переклад документів у тих випадках, коли людина хоче задекларувати закордонні об'єкти, чи необхідно надавати переклад документів і в якій формі? Декларант зобов'язаний документально підтвердити вартість об'єктів декларування шляхом додання до одноразової добровільної декларації засвідчених належним чином копій документів, що підтверджують вартість об'єктів декларування, у разі, якщо такі об'єкти знаходяться за межами України. Відповідно до абзацу 2 частини 1 статті 4 Закону України від 3 липня 2012 року номер 5029 про засади державної мовної політики із змінами визначено, що основи державної мовної політики визначаються Конституцією України від 28 червня 96 року номер 254К/96ВР. Із змінами та доповненнями, а порядок застосування мов України – законом номер 5092. Згідно статті 10 Конституції, державною мовою в Україні є українська мова. Частиною 2 статті 6 закону номер 5029 визначено, що українська мова як державна мова обов'язково застосовується на всій території України при здійсненні повноважень органами законодавчої, виконавчої та судової влади у міжнародних договорах, у навчальному процесі в навчальних закладах, в межах і в порядку, що визначаються законом номер 5029. Статтею 11 закону номер 5029 встановлено, що основною мовою роботи діловодства і документації органів державної влади та органів місцевого самоврядування є державна мова. До повноважень контролюючих органів відноситься, зокрема, контроль за своєчасністю подання платниками податків, передбаченої законом звітності, своєчасністю, достовірністю, повнотою нарахування та сплати податків, зборів, платежів. Таким чином, оскільки українська мова як державна мова обов'язково застосовується на всій території України при здійсненні повноважень органами виконавчої влади, то декларант, у разі, якщо об'єкти декларування знаходяться за межами України, одночасно з поданням декларації зобов'язаний надати легалізовані в установленому порядку документи, які супроводжуються нотаріально засвідченим перекладом українською мовою. Чи можна у період податкової амністії, тобто до 1 вересня 2022 року, самостійно уточнити інформацію, зазначену у попередньо поданій декларації? Чи потрібно подавати нову декларацію? У період проведення одноразового спеціального добровільного декларування, а це з 1 вересня 2021 року до 1 вересня 2022 року, декларант має право уточнити,
інформацію, зазначену у попередньо поданій одноразовій спеціальній добровільній декларації, виключно шляхом подання нової декларації у порядку. При цьому попередньо подана декларація, інформація з якої уточнюється, вважається анульованою. У разі збільшення бази для нарахування збору з одноразового спеціального добровільного декларування, у новій декларації здійснюється доплата різниці між визначеною у новій декларації сумою збору і сумою збору, сплаченою відповідно до попередньо поданої декларації. Як відкривається спеціальний рахунок у банку для цілей одноразового добровільного декларування? Для цілей одноразового спеціального добровільного декларування декларант має розмістити кошти в національній та іноземній валютах, у готівковій формі та або банківських металах на поточних рахунках із спеціальним режимом використання в банках України до подання одноразової спеціальної добровільної декларації. Декларант з метою забезпечення виконання положень кодексу звертається до банку для відкриття спеціального рахунку. Банк забезпечує розміщення коштів у готівковій формі та або банківських металах для цілей одноразового спеціального добровільного декларування на спеціальному рахунку після здійснення належної перевірки особи декларанта відповідно до вимог законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Банк уживає заходів щодо встановлення джерел походження цих активів у випадках, передбачених законодавством, у сфері фінансового моніторингу після зарахування їх на спеціальний рахунок декларанта. Постановою правління Національного банку України від 5 серпня 2021 року номер 83 затверджено положення про порядок відкриття та ведення поточних рахунків із спеціальним режимом використання в національній та іноземній валютах, банківських металах для цілей одноразового добровільного спеціального декларування. Пунктом номер 7 положення 83 встановлено, що банк відкриває спеціальний рахунок декларанту відповідно до вимог інструкції про порядок відкриття і закриття рахунків клієнтів, банків та кореспондентських рахунків банків, резидентів і нерезидентів, затвердженої постановою правління Національного банку України від 12 листопада 2003 року номер 492 із змінами. У порядку, встановленому в пункті 62 розділу 5 для фізичних осіб та з обов'язковим дотриманням вимог пункту 16 розділу 1 інструкції номер 492. Декларант додатково до документів для відкриття спеціального рахунку подає анкету та заяву. Слід зазначити, що анкета передбачає заповнення, зокрема, пункту, відповідно до якого декларант повідомляє про джерела походження активів, що декларуються, у тому числі активи, отримані від ведення підприємницької діяльності, незалежної професійної діяльності, активи, отримані у вигляді неоподатковуваних доходів, активи, отримані у вигляді подарунку, інші джерела – походження активів, що декларуються. Водночас, підписуючи заяву, декларант повідомляє, що об'єкт декларування не належить до активів фізичної особи, одержаних декларантом унаслідок вчинення діяння, що містить ознаки кримінального правопорушення, крім кримінальних правопорушень або інших порушень законодавства, пов'язаних із ухиленням від сплати податків та зборів, ухиленням від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, порушеннями у сфері валютного законодавства, порушеннями у сфері захисту економічної конкуренції в частині порушення, передбаченого в пункті 12 статті 50 Закону України від 11 січня 2001 року номер 2210 про захист економічної конкуренції із змінами та доповненнями. Активів фізичної особи, що належать декларанту, стосовно якого розпочато досудове розслідування або судове впровадження щодо таких активів за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених у статтях 212
та 212 прим. 1, а також у статті 336, у статті 367 Кримінального кодексу України від 5 квітня 2001 року номер 2341 із змінами та доповненнями. Також активів фізичної особи або юридичної особи, що належить декларанту, стосовно якого відкрито судове провадження у вчиненні будь-якого із кримінальних правопорушень, передбачених у статтях 209 та 258 прим. 55 і 306, у частинах 1 і 2 статті 368 прим. 3, у частинах 1 і 2 статті 368 прим. 4, у статтях 368 та 368 прим. 5, 369 і 369 прим. 2 Кримінального кодексу та або які підлягають стягненню як необґрунтовані в порядку, установленому в главі 12 розділу 3 Цивільного процесуального кодексу України. Також активів декларанта, що мають джерела походження з території України, визнаною державою-агресором згідно із законом. Банк здійснює приймання від декларанта готівкових коштів у національній та іноземних валютах, банківських металів з фізичною поставкою для зарахування на спеціальні рахунки декларанта через операційну касу за заявою на переказ готівки, при цьому у реквізиті призначення платежу заяви на переказ готівки зазначається добровільне декларування. Чи можна кошти, які розміщені декларантом, фізичною особою, не резидентом банку, на поточному рахунку із спеціальним режимом використання, бути зараховані на поточний рахунок в національній валюті, відкритій у банку? Постановою правління Національного банку України від 12 серпня 2021 року номер 86, яка набрала чинності 1 вересня 2021 року, затверджено зміни до положення про заходи захисту та визначення порядку здійснення окремих операцій в іноземній валюті. З урахуванням цих змін з 1 вересня за поточними рахунками в національній валюті фізичних осіб-нерезидентів здійснюються операції, зокрема, із зарахування коштів з поточного рахунку і спеціальним режимом використання, який відкритий власнику рахунку за його зверненням до банку відповідно до пункту 9 підрозділу 9 прим. 4 розділу 10 Податкового кодексу України для цілей одноразового добровільного декларування. У який термін проводиться контролюючим органом камеральна перевірка? Одноразова спеціальна добровільна декларація підлягає в порядку, передбаченому вищезазначеним підрозділом розділу 10 Податкового кодексу України, камеральній перевірці, яку центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, проводить протягом 60 календарних днів, що настають за днем подання йому відповідної декларації. Дякую, пані Ольга. Нагадую, що у нас в студії була Ольга Мазур, заступниця начальника головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Ми говорили про умови, за яких можна потрапити під так звану податкову амністію, тобто задекларувати активи, які знаходилися поза зоною уваги Податкової служби України. Тож, шановні радіослухачі, піклуйтесь про свої фінанси, дотримуйтесь законності та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».